11 борделів і 10 куртизанок втратила тіньова галузь чоловічого дозвілля Одеси. Міграційна поліція демонструє стабільні показники викриття гріховних місць і їхніх служниць. У поле зору вартових моралі знову, як минулого місяця, потрапили рівно 11 борделів і 10 жінок, які дарували погодинно тепло та ласку. Вибір такого ремесла куртизанки пояснюють, як завжди, фінансовими труднощами. Ціни за послуги різні. Занимаюсь этой работой в связи с тяжелым материальным положением в течение месяца за определенную сумму, 1000 гривен. Кредиты надо платить, и вот решила на такую работу пойти, заработать денег. Полторы час. Десятьом розпусницям виписали штрафи розміром 10 тисяч гривень. Організаторам забороненого дозвілля, яке замаскували під масажні салони, загрожує кримінальне покарання. Міграційна поліція провела ще ряд санкціонованих обшуків за адресами, де за наявною інформацією під прикриттям масажних салонів функціонували борделі. На підтвердження власної інформації правоохоронці в якості речових доказів вилучили мобільні телефони, візитки, чорнові записи з обліком коштів, отриманих у результаті протиправних дій.